Доброго дня. Ну, на жаль, мені не вдалося переглянути жодного матчу вживу. Дивився в записах частково. Леся Цуренко показала дуже класний теніс. Не можна сказати, що пощастило суперницю. Я б так не казав, тому що на траві усі британки вміють грати. Ось цікавий матч в Каріни вийшов. Звісно, трошки більше нервозності, я б сказав, але все ж таки вона в цьому сезоні показала, що вона гравець дуже високого класу, і вона на це заслуговує. Не пощастило нам, що в другому колі дві українки будуть напроти одної. Але все ж таки з певною долею оптимізму можемо дивити, що в третьому колі точно буде 100% буде українка. Сьогодні розпочинають Єстремська та Устюк. Теж в них нелегкі матчі сьогодні. Костюк грає проти британки Кеті Сон, а Ястребська проти Богдан. Будемо вболівати, будемо підтримувати. Ну і дивився частково теж на Джоковича. Там не все було так просто, як в нього завжди витрапляється в перших колах великих шлунів. Я думаю, що, по-перше, все ж таки вже трошки вирівнюється вік і молодість. В сенсі темпу і в сенсі того, що вони хочуть вигравати більше. Ну і так само, не граючи там майже 24 місяці на траві, вони дають певний спад. Я думаю, що якщо Джокович пройде друге коло більш впевненіше, то він буде дуже небезпечним гравцем на умудонь цього коло.